Згідно соціальних ініціатив президента та за результатами дитячого медогляду, проведеного протягом 2013 року, були обстежені всі діти Балтського району, включаючи інтернатні заклади. І 16 січня поточного року у Балтській центральній районній лікарні спеціалістами Одеської обласної дитячої клінічної лікарні було проведено планове хірургічне оздоровлення 12 вихованців Балтського та Піщанського будинку-інтернатів віком від 3 до 11 років. Бригада фахівців у складі хірургів Атенюк Вадима Вікторовича та Осачу Олександра Васильовича, уролога Банокіна Юрія Олексійовича, анестезіолога Тарасенка Івана Федоровича провели 12 хірургічних операцій. Сьогодні до нашої лікарні приїхали спеціалісти з обласної лікарні. Це дитячий обласний хірург з помічником лікар-уролог, лікар-анестезіолог, які прооперували 12 дітей. З інтернатів, це перші інтернати, інтернат Піщана, які були відібрані на медичному огляді у 2013 році з хірургічними патологіями. Ми прооперували 12 планових операцій, із них 5 криптрахізмів, 6 гриж пупочних і остальное пахове і пахово-мошоночне крижа і один фімоз. Благодарен всім врачам і сестрам, що дуже все було оперативно зроблено, предоставлено, і операційно, і дітки, не було ніяких задержностей, то все було підготовлено, в принципі, на доволі високому рівні. Чи достатньо оснащена лікарня для того, щоб можна було провести операцію на достатньо високому рівні? Все зроблено на доволі високому рівні, і хочеться, щоб було ще краще. Будемо сподіватися, що буде краще. Олександр Владимирович, ви як заведуючий хірургічним відділенням сьогодні приймали бригаду спеціалістів із обласного центру для проведення хірургічних операцій дітям. Скажіть, будь ласка, були ли якісь складності? Ми виконали задачу, поставлену головним врачом нам. Ми займалися цим питанням совместно со специалистами областной детской больницы, отбирали этих детей в интернатах, готовились, предварительно их госпитализировали, обследовали, подготовили к операциям. И сегодня приехала группа, я хочу это подчеркнуть, высоких специалистов, я могу сказать это. Это очень профессиональные люди, которые выполнили достаточно серьезные операции. И я думаю, что результаты будут хорошие. Я хочу поблагодарить областную детскую больницу и областного детского хирурга, администрацию, что все-таки они нашли время и приехали в Балту. Хотим им сказать спасибо и пригласить, наверное, на следующий год еще раз приезжать. И чтобы это стало у нас определенной такой традицией. Третій етап дитячого медогляду передбачає надання медичної допомоги дітям на рівні обласних лікарень. І тому проведення планового хірургічного оздоровлення обласними спеціалістами на базі Балтської центральної районної лікарні є не лише надзвичайно важливим для лікування дітей, а й надзвичайно корисним для спеціалістів Балтської центральної районної лікарні, яка, до речі, першою в 2014 році розпочала роботу над виконанням третього етапу оздоровлення дітей в Одеській області. Ми, скажімо, в області перші. В цьому році, надіємося, ці заходи будуть проводитися в інших районах області і в інших лікарнях. Те, що дійсно це корисно, і, скажімо так, і дітей прооперували, дітям не треба їхати і батькам в обласну лікарню. І друге, це дійсно, у нас є хірурги, які дивились техніку, операції продовжувалися майже 15-20 хвилин операція. Це дійсно високий рівень, і якість операції, і швидкість. Тому це дійсно корисно, познавально. У нас є молоді доктори, які бачили сьогодні серйозні операції, бачили техніку цих операцій. Це поучительно. Тим більше такі спеціалісти, це дуже поучительно. Дякую їм. 12 оперативних втручань за день – це дійсно велика нагрузка, і лікарі справились, і медсестри. Більшість дітей вже при сознанні. Стан відповідає проведеному оперативному втручанню, скажімо так. Всі проснулися, не всі, але половина з них спілкувалися, ми з ними вже спілкувалися. Командою досвідчених лікарів виконано 12 операцій за 4 години, кожна інтервалом 15-20 хвилин, що свідчить про надзвичайно високий професіоналізм кожного.
І матері прооперованих хлопчиків щиро вдячні всім медичним працівникам обласного та районного центрів за надання життєво необхідної допомоги дітям. Сину зробили операцію, у нього пахова і грижа. Йому 11 років, і теж благодаря нашим врачам. Спасибо їм велике, що вони зробили операцію. Я їм дуже благодарна, і дай Бог їм здоров'я, щастя. І спасибо, що вони у нас є, допомагають нашим діткам. Спасибо за те, що вони приїхали, що нам не прийшлося їхати в Одесу. Я дуже благодарна за те, що приїхали сюди спеціалісти з нашої обласної лікарні, за те, що вони прооперували мою дитину. Самі розумієте, до них дуже важко добиратися, і дорога, і плюс ще маленька дитина. Це дуже добре, що вони сюди завітали. Операція прийшла удачно. Привітні люди, знають свою справу. Я дуже вдячна і нашим врачам балтським, і особливо обласним. Як почуває себе зараз Павлик? Дуже чудово, він зараз в реанімаційному відділенні, відходить від наркоза, все чудово. Тож все чудово. Матері задоволені, адже вчасно та висококваліфіковано надана необхідна допомога дітям. І тому росте впевненість в тому, що здоров'я підростаючого покоління знаходиться під надійним захистом держави.